Вітаю, шановні глядачі живого телебачення. З вами історії з історії Української греко-католицької церкви і я ведучий Тарас Пшеничний. У драматичних перипетіях історії, бодай останніх 200 років, Українська греко-католицька церква, її провід, духовенство та монашество стояли в центрі потужного процесу українського національного відродження на підавстрійських західноукраїнських землях у першій половині 19 століття. Не стояла вона осторонь в подіях Першої світової війни, в горнилі якої виплавлялася українська держава. Як і в далекому 1917 році, так і сьогодні греко-католицькі священники є в тих важливих місцях, де їх потребують. Як і колись, так і сьогодні вони служать для українських синів і дочок у військових формуваннях. Саме їх називали і називають капеланами. Проте історія капеланства в Українській греко-католицькій церкві сягає подій Першої світової війни, коли в лавах легіону українських січових стрільців розпочали своє служіння греко-католицькі священники. Греко-католицька церква на чолі з митрополитом Андреєм Шептицьким підтримувала ідею утворення національного війська. Її священники ще до війни брали активну участь у діяльності товариства «Січові стрільці», підтримували їх морально і матеріально. Наприклад, парох села Тустановичі із-під Борислава, сьогодні Львівська область, отець Іван Дашкевич за свої кошти придбав для 300 стрільців товариства «Січові стрільці-2», якими керував його син Роман, гвинтівки та вояцькі однострої. До речі, січові стрільці з самого початку включення у війну вимагали бачити при своїх формуваннях греко-католицьких священників. Зокрема, є цікава згадка про те, як з вересня 1914 року легіон українських січових стрільців був зібраний у Стрию для прийняття присяги цісарю. І при цьому дійстві стався серйозний конфлікт. Стрілецтво вимагало давати присягу лише на вірність українській справі. На заклик сотника Дмитра Вітовського до стрільців прибув парох із села Завадів, що біля Стрия, знаний у краї громадський діяч, композитор і визначний диригент українських хорів отець Остап Нежинківський. Власне, на його руки стрілецтво і склало присягу. Її зміст заслуговує уваги, оскільки вона складалася з таких слів. Я, український січовий стрілець, присягаю українським князям, гетьманам, Запорізькій Січі, Могилам і всій Україні, що вірно служитиму рідному краєві, боронитиму його перед ворогом, воюватиму за честь української зброї до останньої краплі крові. Так мені, Господи Божий, Архангеле Михаїле, допоможи. Амінь. Відповідно до штатного розкладу австрійської армії, до легіону українських січових стрільців, який був прирівняний до полку піхоти, призначено було капелана з числа резервних священників греко-католицької церкви. Першим польовим духівником січового стрілецтва став парох із села Тарнавка, з-під Ланцу та території сучасної Польщі, отець Андрій Пшепюрський. 40-літній уродженець міста Яворова, що на Львівщині, він перебував зі стрілецтвом усю війну аж до 1918 року. Саме він був при сотнях Василя Дідушка та Осипа Семенюка 27-28 вересня 1914 року в Карпатах, де вони вели бої з російськими військами генерала Каледіна. Його зусиллями були створені умови для святкування і Різдва 1915 року. Про це зберігся цікавий спогад січового стрільця із сотні Дмитра Вітовського Михайла Гузера. Він писав, як у шкільному приміщенні прифронтового села Оленева відбулася свята вечеря. У своїх спогадах він зазначав: «Паде наказ сідати. Перші сідають отаман Шухевич і сотник Вітовський. А за ними старшини, підстаршини і стрільці. Тихим набожним шепотом понеслася свята вечерня молитва. Рідна коляда загомоніла повним голосом із сотки стрілецьких грудей. Коли стишилося, підвівся отаман Шухевич і коротко промовив: "Привітав сотні із святим вечором". Важливу роль у піднесенні морально-бойового духу отець Андрій відіграв перед переможною битвою легіону українських січових стрільців на горі Маківка, яка відбулася наприкінці квітня, на початку травня 1915 року. Більше того, під час боїв на Маківці він безпосередньо знаходився в бойових порядках полку українських січових стрільців на передовому медпункті в селі Головецьке разом із курінним лікарем Іваном Рихло. Слід зауважити, що саме оцю Андрію ми завдячуємо тим, що до нас дійшло чимало відомостей про саму битву, а також імена та прізвища тих, хто загинув у ній. Саме він складав детальні списки похованих, які збереглися до наших часів в архівах. Разом з десятками старшин і стрільців, які відзначилися у битві на Маківці, отець Андрій був нагороджений срібною медаллю за хоробрість.
Невдовзі після цих подій отець Андрій отримав призначення капелана кошу українських січових стрільців. Це запасна частина полку січовиків, який водночас був центром культурно-просвітницької роботи. Службу у лавах легіону отець Андрій був змушений, на жаль, через хворобу залишити, яка його спіткала наприкінці 1918 року. До кінця свого життя він був парафіяльним священником і помер у 1945 році. Небуденний священник, що ціле життя і свої сили посвятив праці над піднесенням культурно-освітнього та господарського рівня свого народу, в рішальний момент був готовий жертвувати і своє життя за волю України. Писав про нього сучасник подій греко-католицький священник, капелан Української Галицької армії отець Іван Лебедович. Восени 1915 року бойове хрещення у боях на Поділлі у битві під Семиківцями пройшов новопризначений 29-літній капелан польових куренів отець Микола Їжак. Його функції серед стрільців були доволі широкими. Він сам вважав своїм обов'язком брати участь у виховній роботі командирів, вести бесіди з нагальних питань фронтового життя, надавати моральну підтримку військовим. Власне, у цю Миколі ми завдячуємо, зокрема, і тому, що він склав точний список 133 старшин і стрільців, українських січових стрільців, які полягли в боях під Потутарами на горі Лесоня у серпні-вересні 1916 року. Це список унікальний ще й тим, в ньому представлені дати народження, місце походження, дати і місце загибелі січовиків. Отець Микола Їжак провадив у війську ідейно-виховну та культурно-освітню діяльність. Спільно з командуванням він вів її різними формами і методами національно-виховного змісту. Регулярними богослужіннями, бесідами з вояками, посвяченнями стрілецьких могил і пам'ятників, поглиблював національну свідомість січовиків, закладав міцне підґрунтя української визвольної ідеї. Слід звернути увагу на ще один важливий момент, який був пов'язаний із капеланською службою. А саме у 1917 році діяльність польового духівника сприяла розгортанню на фронті нового симптоматичного явища – братання вояків протидіючих армій. Йшлося про братання українців з австрійських та російських армій, чому сприяли і православні священники. Саме капелани стояли при цій ініціативі. Проте російське командування це не приймало і все робило для того, аби такого не відбувалося. До речі, 1 липня 1917 року отець Микола потрапив до російського полону. На початку 1917 року в лавах українських січових стрільців почав служити отець Юліан Фацієвич. До речі, він згодом замінив отця Миколу Їжака на посаді польового духівника полку українських січових стрільців. Він був висвячений митрополитом Андреєм і в 1916 році добровільно зголосився вступити до військ. Як згадував поручник полку українських січових стрільців Роман Купчинський, отець Юліан в тилу перебував недовго. У березні 1917 року пішов з нашим куреним на фронт під Бережани. Нас післали до окопів під Куропатниками, ми стояли на краю ліса, і там нас отець часто відвідував. Бувало, ходив по окопах, розмовляв з хлопцями, а в неділю і в лісі відправляв службу Божу і сповідав. У жовтні 1917 року отець Юліан Фацієвич запросив митрополита Андрея Шептицького відвідати Запільні, Кіш і Вишкіл. 28 жовтня у Розвадові відбулася урочиста зустріч січовиків з митрополитом, який освятив прапор легіону українських січових стрільців, передивився так званий парад військ, освятив стрілецький пам'ятник полеглим воїнам. Та напередодні відходу полку українських січових стрільців на Велику Україну в лютому 1918 року митрополит Шептицький відкликав отця Юліана з армії і призначив парохом Стрільська Нового, де він раптово помер у червні 1918 року у Зелені Свята, до речі, після служби Божої на стрілецьких могилах. Історія легіону українських січових стрільців знає ще одного відважного священника-капелана, отця Анатолія Базалевича. З перших днів світової війни він був фелькуратом полку австрійської армії, а отже досить досвідченим польовим духівником. Згадуваний вже греко-католицький священник отець Лебедович так про нього відгукувався. Горячий патріот використовував свої знайомства з визначними особами ще з австрійського війська в користь української справи. Був у приязних відносинах з Василем Вишиваним.
йдеться не про кого іншого, як про герцога Вільгельма Габсбурга. Його за прихильність до українців саме так і назвали. Це знайомство отця Анатолія виявилось дуже корисним для легіону в майбутньому. Разом з легіоном у 1918 року отець опинився аж на Придніпрянщині, а згодом і під Чернівцями. А ще згодом в ході 1 листопадового 1918 року зриву у Львові. Але в цьому ж році він був відкликаний командувачем українського війська Дмитром Вітовським до Львова. Відтак, разом із січовиками отець Анатоль Базилевич взяв участь у перших боях Галицької армії за Львів, згодом прийшов через українські визвольні змагання 1918-1920 років. А після війни він був парохом на Городенківщині, сьогодні Івано-Франківщина, де й помер у 1940 році. Загалом слід сказати, що вплив військових капеланів в легіоні українських січових стрільців – це окрема яскрава сторінка в історії греко-католицької церкви. Саме її духовенство в особі отців Андрія Шепюрського, Миколи Єжика, Юліана Фатієвича та Анатолія Базилевича, які завжди були в гущі січового стрілецтва, надихали бійців і командирів на різні подвиги. Їх фронтовий досвід, як і традиції інших українських капеланів австрійської армії, були перейняті і широко застосовувалися польовими духовниками української Галицької армії у ході визвольної війни 1918-1920 років. Але про це піде мова в наших наступних історіях з історії Української греко-католицької церкви. З вами були історії з історії Української греко-католицької церкви, і я ведучий Тарас Пшеничний. Підписуйтесь на нас в соціальних мережах, ставте вподобайки, до зустрічі!